Торгова марка DEX. Це меблі твого я. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, 27 липня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Як завжди о цій порі про події, які відбулись протягом дня у місті та області, ми вам розповімо. Далі короткий анонс випуску. Секретар Чернівецької міської ради розповів про подальші плани в якості очільника міста. В Чернівцях хлопець намагався вистрибнути з квартири на 11-му поверсі. Умовну пожежу на гідроелектростанції ліквідували буковинські рятувальники. Секретар Чернівецької міської ради, який після відсторонення від посадових обов'язків мера міста виконує його обов'язки, провів прес-конференцію і розповів про подальші плани в якості очільника міста. Василь Продан почав перший робочий день в якості керівника міста з фінансових питань. Сьогоднішній день почався з того, що треба було переховувати якісь кошти на водоканал, якісь інші робити проплати, там субвенція поступала. Ну, субвенцію я підписав, тому що це там субвенція на дітей, неможливо було неправильно було не підписати. Що ж до водоканалу, то за словами Василя Продана, податкова нарахувала підприємство штраф у розмірі 5,5 мільйонів гривень за неправильно нараховану заробітну плату. Звичайно, враховуючи, що це штраф, який треба віддавати, звичайно, треба буде проплатити на наступному тижні. Єдине, що це буде зараз зроблено за рахунок коштів, які були передбачені на реструктуризацію боргів водоканалу за попередні роки. Відповідно до програми по водоканалу нам прийдеться ще повертатись. Одразу після голосування депутатів щодо припинення повноважень міського голови деякі керівники управлінь та департаментів пішли у відпустки. На сьогоднішній день жодна людина не звільнилася, але декілька керівників департаментів пішли у довготривалі відпустки. Такі, мені здається, що повністю їх там є, наприклад, невикористана відпустка на 50 днів, беруть 50 днів. Тобто в такі відпустки пішли пан Кушнірик, радниця міського голови Карімова, пан Городенський. Мені здається, що всі ті, хто брали довготермінові відпустки, це люди, які не хочуть працювати. Також пан Продан розповів, що місто починає готуватись до опалювального сезону і керівник теплокомуненерго має найближчим часом поїхати у відрядження у Київ, щоби зустрітись з керівником НАК «Нафтогаз». Розмовляв сьогодні з керівником теплокомуненерго, запевняє мене, що все йде згідно графіку, що до опалювального сезону готові. Як тільки закінчився попередній опалювальний сезон, провели всі необхідні роботи, було зафіксовано 130 поривів, всі 130 майже ліквідовані, залишилось буквально декілька поривів залатати і до опалювального сезону готові. Що ж до ситуації з громадським транспортом, то секретар міської ради сказав наступне. Ні міський голова, ні секретар міської ради не відновлює ніякі маршрути. Для цього є транспортна комісія, для цього є виконавчий комітет. І які рішення буде прийнято виконавчим комітетом, так транспортна система і буде діяти. Це виключне повноваження виконавчого комітету. Також Василь Продан пообіцяв, що вже скоро розпочнеться ремонт вулиці Гагаріна. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Нагадаємо, що у четвер, 26 липня, депутати міської ради проголосували проект рішення щодо припинення повноважень міського голови Олексія Каспрука. Зважаючи на напруженість ситуації довкола розгляду цього питання, поліція посилила заходи публічної безпеки і порядку у центрі Чернівців. А як все було? Далі. 26 липня близько 300 громадян спостерігали за роботою чергової сесії Чернівецької міської ради. Для безпеки учасників сесії кінологи та вибухотехніки оглянули приміщення міської ради. Правоохоронцями, можна констатувати, забезпечено
правопорядок, стабільність, не допущено провокацій під час чергової сесії Чернівецької міської ради. Порушень особливих, скажімо так, пресікалися за допомогою превентивних заходів, спілкування і групи комунікації. Посилені наряди поліції забезпечували правопорядок і безпеку громадян на прилеглій до міської ради території. Абсолютно ніяких нарікань від громадян не надходило, всі віднеслися з розумінням до даного превентивного заходу. Особливо, скажімо так, ніяких порушень не було, виявили 2 чи 3 звичайних складних ножі, які не є холодною зброєю, та балончик з заточивою речовиною, звичайний побутовий, який перебуває в вільному продажу в магазинах. Паралельно з практичними заходами забезпечення публічного порядку і безпеки під час 59-ї сесії Чернівецької міської ради поліція провела навчання із застосування набутого європейського досвіду реагування під час можливих конфліктних ситуацій чи порушень громадського порядку під час масових зібрань громадян. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях хлопець намагався вистрибнути з квартири на 11-му поверсі. Врятували молодика правоохоронці. На місце події приїхали майже всі спецслужби. Як повідомляють користувачі інстаграм-спільноти «Чернівці Грам», трапилось це 26 липня на вулиці Рівненській. Очевидці стверджують, що хлопець був під впливом наркотиків. На місце пригоди прибули 4 екіпажі поліції, 2 автівки рятувальників та швидка допомога. Двічі протягом ночі патрульні виявили у громадян речовини, схожі на наркотичні. Близько опівночі, отримавши повідомлення про підозрілу особу на вулиці Нагірній, патрульні виявили чоловіка, який здійснював набір у шприц речовини прозорого кольору, схожої на наркотичну. Крім цього, під час поверхневої перевірки вмісту кишень та сумки 45-річного мешканця обласного центру, інспектори виявили велику кількість шприців, ампул та таблеток. Походження цих предметів громадянин пояснити не зміг. Пізніше на вулиці Івана Франка патрульні помітили 3 чоловіків, які бажали уникнути спілкування з охоронцями порядку. При поверхневій перевірці в одного із них поліцейські виявили поліетиленовий пакет із сіро-зеленою речовиною, схожою на наркотичну. Скляну ємність та шприц з рідиною невідомого походження. Освідчення громадянина на стан наркотичного сп'яніння у медичному закладі дало позитивний результат. Чергове хибне замінування у Чернівцях. 27 липня близько 11 ранку до правоохоронців та рятувальників надійшло повідомлення про підозрілий пакет на вулиці навпроти будівлі Чернівецької ОДА. Евакуювавши працівників адміністрації, піротехніки обстежили ймовірно небезпечну знахідку, виявивши пакет, в якому знаходилась картонна коробка та залишки їжі. На час з'ясування небезпечних обставин тимчасово частково була перекрита вулиця Степана Бандери. Одразу по закінченню роботи правоохоронців та рятувальників працівники адміністрації повернулись до роботи. Водій на підпитку врізався в дерево. Трапилось це на вулиці Південно-Кільцевій. На місці поліцейські побачили автомобіль «Шкода» у понівеченому стані. Водій від медичної допомоги відмовився. З його слів, на дорозі раптово з'явився пішохід та змусив його різко загальмувати. В результаті цього автомобіль опинився на узбіччі. Очевидці події спростували версію водія. Як пояснив один із них, автомобіль рухався на великій швидкості. На мокрій дорозі водій не впорався з керуванням. Транспортний засіб почало зносити з дороги на бордюр. Від удару автомобіль декілька разів розвернувся та зупинився на тротуарі. Під час розмови патрульні помітили у водія ознаки сп'яніння та запропонували йому пройти тест у медичному закладі. Результат виявився позитивним. На громадянина склали відповідні протоколи. Автомобіль доставлено на арешт-майданчик. Умовну пожежу на гідроелектростанції ліквідували буковинські рятувальники під час тактико-спеціальних навчань, що відбулось днями у місті Новодністровськ, де рятувальники відпрацьовували гасіння пожежі в електроустановках під напругою в умовах високої температури та сильного задимлення. З метою відпрацювання взаємодії пожежно-рятувальних підрозділів Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій з черговим персоналом Новодністровської гідроелектростанції відбулись навчання з ліквідації умовної пожежі. Спільні навчання з підрозділями ДСНС по пожежній безпеці. Тематика була
тушіння пожежі в кабельному відсіку. За задумом навчань, внаслідок короткого замкнення розпочалось горіння силового кабелю в одному із тунелів. Персонал станції, помітивши загорання, повідомив про умовну пожежу рятувальників та провів евакуацію інших працівників ГЕС. Під час ліквідації вогню, згідно відної навчань, травмувався один рятувальник. Працівники служби порятунку винесли потерпілого на ношах у безпечне місце та передали медикам. Завдяки спільним скоординованим діям рятувальників умовну пожежу було ліквідовано. Завдяки злагодженим діям було виконано поставлене завдання особовим складом, до чого задіювалися підрозділи декількох районів, в цілому 9 одиниць техніки та 37 чоловік особового складу. З поставленою метою підрозділи справилися на оцінку задовільно. Петро Гайдашчук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На сьогодні це був останній сюжет від журналістів чернівецького репортера. Більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре!